студія сучасного танцю «Бліц», які нещодавно повернулися зі Сполучених Штатів Америки з чемпіонату світу, до Дня міста зробили ужгородцям танцювальний подарунок. Усі охочі могли долучитися до майстер-класу з хіп-хопу. І незважаючи на дощ, під головною сценою на Київській набережній зібралося чимало прихильників танців – від малих до дорослих. Я думаю, ті, хто сьогодні прийшли і до сих пір танцюють, дійсно це доказують, що танці і дощ – це все класно. В першу чергу, це, мабуть, весело і просто драйвово. Для містян, мабуть, це шанс просто побувати, скажімо так, в наших тренуваннях вне залу, побувати на відкритому свіжому повітрі в нашому чудовому місті в такий святковий день. Мені здається, це було супер круто, мені дуже сподобалося, я вдячна всім, хто долучився, і хочеться ще повторити. Вау, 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 вау.